прогулювалися містом, зайшли на запорізький каскад фонтанів Райдуга і аж раптом побачили найсильніших чоловіків континенту. Один із осередків відпочинку в цю мить приймає чемпіонат Європи з богатирського багатоборства. Старт, на який завітали спортсмени з 5 країн, відбувається за підтримки міської ради, а також спілки вірмен Запорізької області. Одно з основних направлень роботи нашої організації общественної – это поддержка спорту в нашому регіоні, поддержка спортивного образу життя в нашому регіоні. І ми по можливості робимо все можливе, щоб пропагандувати спорт для молоді, для молодого покоління, щоб максимально їх витащити з вулиць. Офіційно богатирський кубок виборювало 4 збірні. Господар змагань – Україна, також Грузія, Франція та Німеччина. Втім, остання команда в своєму складі мала також американця, котрий замінив травмованого німця. Таким чином, колектив набув інтернаціонального статусу. Допомогти погодився Маршал Зін. Йому 37 років. Цим видом спорту почав займатися у 30. Раніше був бодібілдером. Серед головних досягнень атлета – 2 перемоги на турнірі «Арнольд Класік Африка». Далі – про цілі у Запоріжжі жителя міста Фінікс із перших вуст. Сьогодні, перш за все, я сфокусований на тому, щоб не травмуватися, показати все, на що я здатний, запам'ятатися суперникам своєю присутністю і, головне, зробити велике шоу для всіх присутніх. Серед богатирів збірної України – Олександр Дубовий. Він є національним, європейським та світовим рекордсменом. У цьому виді спорту відзначає різноманітність вправ, а також можливість проявити усе, на що людина здатна. Все це тільки сприяє всебічному розвитку особистості, як у фізичних якостях, так і у психологічних і моральних. Сильні люди, вони не можуть бути злими та агресивними. Вони стають лише захисниками. За підсумками змагань, чемпіонство здобула збірна України. На другій сходинці – Грузія. Замкнули трійку лідерів – французи. Микита Карпій, Юрій Поворознюк, телеканал Z.